Доброго ранку, в ефірі новини. У місті почали тестувати автоматизовану систему оплати за проїзд у громадському транспорті. Про це Суспільному розповіла директорка комунального підприємства «Вінниця Карт-сервіс» Катерина Бабіна. Нагадаємо, встановлювати валідатори у муніципальному транспорті почали з 26 травня цього року. За словами Бабіної, такими валідаторами до кінця серпня буде обладнаний весь транспорт. Це стосується як приватних перевізників, так і муніципальний транспорт. Сьогодні у кінотеатрі «Родина» стартує фестиваль короткометражного кіно «Оскар Шоц». Протягом тижня тут демонструватимуть найкращі короткометражні фільми з Канади, США, Ірландії та Іспанії. Кожен з цих фільмів оцінювало більше як 5 тисяч кіноакадеміків. Показ короткометражних фільмів проходитиме щоденно о 20-й годині, вартість квитка – 50 гривень. У неділю у Вінниці вдруге відбудеться благодійний ярмарок безпритульних тварин «Хвіст-фест», розповіла нашим журналістам співорганізаторка ярмарку Інна Петер. Захід спрямований на те, аби якнайбільше чотирилапих безхатьок знайшли собі нових господарів. Благодійний ярмарок розпочнеться о 12-й годині на Європейській площі і триватиме до 18-ї. Тварин віддаватимуть безкоштовно, втім при собі необхідно мати паспорт, адже волонтери віддаватимуть тварин лише після підписання договору. Цим документом нові господарі підтверджують, що дбатимуть про тварин і не викинуть їх на вулицю. Нагадаємо, перший «Хвіст-фест» відбувся 1 червня, тоді більш як 25 тварин знайшли собі нові домівки. Вінниця приймає фінальний етап спартакіади серед нацгвардійців. Переможці визначають за результатами міні-футбольного турніру за участі 9 команд. У матчі відкритті зустрілися господарі змагань військової частини 3008 і нацгвардійці зі Львова. Бійці Національної гвардії виборюють трофеї міні-футбольного турніру у Вінниці. Загалом 9 команд. Змагання відбуваються у рамках чемпіонату Західного територіального управління. У матчі відкритті на майданчик виходять господарі турніру, військовослужбовці частини 3008 та їхні суперники зі Львова. Грають бійці два тайми по 15 хвилин. Після першого рахунок 5-0 на користь львів'ян. Учасники турніру поділені на дві групи. У першій грають представники полків та бригад, у другій – представники батальйонів. До матчу готуються бійці Калинівського полку «Ягуар». Настрій хороший, да. Це супер, всі настроєні, будемо боротися і доказати своє. Ми граємо в себе правильно на своїй землі, на Поділлі, да, і ми повинні довести те, що ми якби є фаворити, правильно, і повинні це зробити. Тим часом завершується друга половина зустрічі між вінницькими та львівськими нацгвардійцями. Її рахунок 8-0 на користь львів'ян. Тренування кожен день. Ми чітко готуємося до тих турнірів. У нас чітко поставлені задачі. Ну, інакше задача, чим перемога, у нас бути не може. Ми завжди виходимо налаштовані, ну, в кожному моменті не програти боротьбу і завжди боремося до кінця, тому супернику не дали шансу. Міні-футбольний турнір – заключний етап спартакіади серед нацгвардійців. На попередніх етапах визначали кращих у таких видах спорту, як стрільба, самбо, рукопашний бій та багатоборство. Найбільш популярний зараз став футбол, тому що футбол зараз став дуже масовим. Ви бачите, що тим більше зараз останні новини, збірна України 20 років стала чемпіоном світу, то люди ще більше захопилися зараз на майданчиках, повно молоді, дітей, тим більше канікули, всі грають в футбол. Футбол – це самий масовий спорт і, можна сказати, найбільш доступний, тому що для стрільби – то набої, пістолети, а тут м'ячик взяв і бігає. Триватимуть змагання з міні-футболу 3 дні. За їхніми результатами визначать переможців та призерів усієї спартакіади. Артур Колесник, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. І наостанок про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 23 градуси тепла, в день до 30, вище нуля і без опадів. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Дочекайтесь.